Витримати, вистояти, знайти сенс у житті у війну. Саме такі задачі ставить перед собою логотерапія. Що це таке і які корисні і практичні поради можна почути? Зараз ми дізнаємося від гостя, який вже є у нашій студії. Це Микола Несправа, професор кафедри психології, психотерапевт і логотерапевт. Пане Микола, ми дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Добрий день. Добрий день, вітаю. Так, отож будемо говорити про логотерапію. Про неї дещо вже відомо і люди про це говорять, і є деяка інформація, але тут хотілося б нам дізнатися більше і почути, що ж саме пропонує логотерапія і на що вона спрямована. Ну, по-перше, я хотів сказати, що щоб не плутали логотерапію з логопедією, тому що я зараз зустрічаю людей, які кажуть: а ви вже лікар, ви займаєтесь логопедією, і телефон, діти кажуть, треба допомогти. Логотерапія – це динамічна методика, дуже потужна, дуже яскрава. Для України вона навіть новітня, але в усьому світі це дуже відомий інструмент для того, щоб і лікувати людину, і допомогти в кризовій ситуації. Тому що засновник логотерапії є відомий невролог, психотерапевт, психіатр, філософ Віктор Франкл. Це дуже яскрава фігура, яка зробила неможливо. Якщо казати, що є логотерапія, ми знаємо, що є формула 1. От в психології, в психотерапії логотерапія – це формула 1. Це дуже складний, але дуже ефективний інструмент для допомоги і людині, і самому собі. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, а чому тоді зараз існує безліч різних практик, безліч різних інструментів, якими намагаються зараз користуватися для того, щоб допомагати українцям в складній ситуації, у війну? Адже можна було використовувати логотерапію як інструмент і саме на неї спиратися, і ми бачили би кращі результати. В світі існує близько 300 методик. 300. В Україні представлено дуже багато світових, дуже потужних інструментів, але логотерапія, вона розкривається максимально в кризовій ситуації. Якщо брати Сполучені Штати, то логотерапією займаються реабілітацією військових, котрі пройшли гарячі точки. Якщо брати Ізраїль, якщо брати Європу, це стосується тої зони, де дуже великі виклики. Це дуже поширене поле роботи з не конфліктами, а соціальними конфліктами. Логотерапія дуже ефективна. Ми з вами жили десь в такому комфортному стані, і тому логотерапія для нас була не зовсім розумна. Були дуже прості елементи, які є в психології, в психотерапії, і їх можна було застосувати. Але коли перед нами такі екзистенційні виклики, для цього треба дуже важливий інструмент, дуже потужний інструмент, дуже глибокий інструмент. І тому з'явилась логотерапія. Угу. Пошук сенсів, саме так визначає логотерапія своє бачення. Ось що це таке, як шукати цей сенс, де він повинен бути, який сенс і все інше. Розкажіть, будь ласка. Насамперед, треба розуміти, що в цілому психологія, психотерапія, вона вийшла із філософії. І вся європейська філософія, вона базується на принципах. І я хотів би сказати принципи логотерапії. Їх три. Це базове поняття, що є, от з чого состоїть логотерапія. Перше – це свобода волі. Це дуже важливо. Далі – це воля к сенсу. І насамперед – сенс життя. Ці три принципи відображаються в трьох філософських формах. Це антропологія, погляд на людину, це психотерапія, психологія, це робота з деструктивним, і це філософія. Uh-huh. А філософія – це виклик життя, філософія – це онтологічний вимір, це буття. Я людина,
я маю жити. І ці три стовпи, вони відображають три напрямки роботи даного методу. По-перше, це соматичне. Ми невроза. Ми робимо з усіма, можемо працювати з усіма соматичними неврозами. Це дуже важливо в умовах реабілітації. По-друге, це зона психічна, психологічна. Це в цьому випадку ми можемо використовувати дуже ефективні методики не тільки своєї логотерапії, а ще методики, які є в КПТ чи інші другі методики. Логотерапія не інтегральна. Но то, чого нема ні в одній методиці. Ми касаємося ногенних деструктивних явищ. І в цьому логотерапія обладає дуже потужним інструментом, якого нема в других школах, методиках. Угу. От якраз про цей інструмент, про той інструмент, який допомагає швидко впоратися з проблемами, з травмами, з розладами. Що це за інструмент? Як він діє на людину? І через який час можна отримати результати? От кажуть, швидкі, так? Наскільки це швидко? Ну, це, по-перше, це не магія, це не волшебство, це є досить серйозна робота. У Віктора Франкла був дуже цікавий випадок. Йому подзвонили в 3 години ночі, і людина сказала, я хочу життя покінчити. І Віктор Франкл почав в бесіду. І він, наскільки міг, із практики, які були, він застосував всі практики, які були. І через 3 години спілкування це була жінка, вона сказала, дякую вам, дякую, я остаюсь в житті дуже добре. Але коли вона прийшла на прийом до нього, вона сказала, що не один метод, не одна техніка, яку ви застосували, мене не затронула. Але те, що ви не озлобились, а те, що ви не відтовшхнули мене, це для мене було дуже цікаво, дуже важливо. І от в цьому є логотерапія. Угу. В цьому є приклад. В мене, вибачаюсь, в мене був беріть, дуже... Прошу, дякую, ласка, дякую. Так, так. В мене був дуже цікавий, практичний... Я не можу сказати, що це практика, це клінічний такий досвід, але цікавий. В мене є хобі, я займаюся корейською гімнастикою, вона називається Донхак. Вона дуже допомагає мені, дуже допомагає моїм пацієнтам. І от я зранку вийшов зробити гімнастику до парку. І я побачив чоловіка, який у нього під піджаком мотузка. І він смотрить поруч себе і вверх. Я зрозумів, що трапиться дуже таке негативне. І я в напрямок до нього. Пам'ятаєте, був мультфільм «Жив-був пес». Угу. Я показую, що говорю, по деревам лазиш. І ми почали спілкуватися. Це був суїцидник. От так от трапилось, що... Ну, досить смішно. Я не зміг потренуватись, він не зміг повіситися. Але був дуже цікавий результат. Ця людина, я з ним дуже довго спілкувався, ми змогли вийти з цього кризису. І це тільки завдяки логотерапії. А скажіть, будь ласка, от є такі випадки, і часто ми зіштовхуємося з такими ситуаціями, коли там діти в підлітковому віці можуть батькам стерилізувати їх там, чи там, не знаю, маніпулювати. Може, так, може бути це маніпуляція, а може і ні. Тобто по-різному буває. І коли люди в тяжких ситуаціях, коли вже не бачать сенсу далі жити, і зараз є люди, які все втратили і залишатися теж не хочуть на цьому світі. Так от, і є якісь методики, які би спрацювали? Ну, я розумію, що це треба, щоб фахівець справді цим займався. Але часто так буває, що окрім наших рідних, біля тих людей нікого немає. Чи є якісь особливі слова? Чи є якісь особливі вирази, які допомогли би повернути людину до життя? Я хотів би нагадати, що Віктор Франкл пройшов через ад.
ад. Він був у концтаборі, він був в Дахау, він був в Аушвіцу. Це не просто місце, це навіть неможливо уявити, наскільки це було важко, тяжко. І в цьому плані сформувалась, викристалізувалась логотерапія. Він написав книгу, яка називається «Сказать життю так». От я усім рекомендую для того, щоб передивитись, це не важливо, тобі 15, 45 чи 85. Сказати життю так, сказати житті да. Це зараз найактуальніша тематика, яка важлива. І це буде такий шлях до розуміння себе, до розуміння ситуації, в якій ми опинились. Я, моя сім'я, мій народ, моя країна. І тому життю треба казати так, не ставити точку, не закривати за собою двір, от, а навпаки, відкрити себе для життя. Ну так, це дуже загальні фрази, я розумію, вони працюють, але чим конкретно ми можемо допомогти тій людині, яка вже на волосині, от вона вже і не тут, вона вже і не там? Людиністю треба бути поруч. Можна не казати, може не бути слів, може просто обіймати. Ми зараз спілкуємося і співпрацюємо з дуже легендарною таким напрямком, називається хібукі. Це ізраїльський метод, який почав працювати буквально з перших днів війни. І він застосовується для дитини. Це собачка, така дуже цікава, дуже красива. І в неї дуже такі лапи на заліпках. І ця собака, вона обіймака. Собака-обіймака. Це дуже потужний, такий цікавий психотерапевтичний інструмент, який от за короткий крок може вивести дитину із кризи. Може допомогти психотерапевту почати діалог. Може вивести з глибокої депресії. Тому ми є задача, ми використовуємо дуже багато інструментів. Нема універсальної такої таблетки, яку тобі на все життя. У кожному випадку ми працюємо, робимо щось. Що для кожного своє, так? Звичайно. Але тут людяність в першу чергу повинна бути. В кожного психотерапевта, в кожного логотерапевта повинна бути людність. Я от хотіла показати ту книжку, яка є у нас тут в студії. Ось ви принесли її з собою. Це «Духовні можливості логотерапії» Віктора Франкла. Ось, це за розробками Віктора Франкла, так, я розумію? Це учень, одна із таких цікавих особистостей в Європі, це Тімо Пур'єв. Він є нашим викладачем, є нашим куратором по Україні. Він був учнем Віктора Франкла, і він розробив дуже цікавий погляд на логотерапію уже в конструкторі. Це є підручник, це його авторський курс. І от коли почалась війна, ми для наших українських психологів, психотерапевтів, ми зробили, наша асоціація логотерапії і екзистенційного аналізу. Ми зробили переклад, ми набрали майже 30 спеціалістів, які будуть допомагати українцям в цей період. А зараз ми набрали десь біля 150 психологів, психотерапевтів, які в ближайші часи будуть допомагати Україні. Угу. А все ж існує думка, що після війни буде ще гірше. Тобто зараз люди в такому тривожному стані, але вони накопичують, тримаються. І коли війна закінчиться, то якраз все і вилізе. Усі негаразди, усі проблеми, усі невдачі. І чи є у логотерапевтів думки з приводу того, як врятувати українців, і чи є, можливо, вже практичні дії, вже, можливо, люди почнуть працювати в цьому напрямку, або вже почали? Я з вами згоден. Ну, по-перше, наша рука на пульсі. Я навіть недавно спілкувався з психіатрами і психотерапевтами із Хорватії. Вони пройшли війну 30 років тому. І це дуже важливі
спеціалісти, це завкафедри, це клініка, це медицина. І вони кажуть, що через 30 років ми спостерігаємо такі явища, яких не було 10 років, 20 років тому. Через 30 років ці нариви у тих, хто був зовсім маленьким, тобто доросла людина, має дуже великі проблеми. Так, я вже сказав, наша асоціація, наша спільнота, ми підтягуємо всі ресурси, які можливі, тільки можливі для України. Ми проводимо навчання, ми займаємося перекладом топових, самих важливих інструментів книг, які будуть важливі для лікування пацієнтів наших дорогих українців. Крім цього, це робота з спеціалістами, які будуть робити з травмою чи інше. Ми готуємось, ми працюємо. Ми готуємось і ми дивимося на перспективу. А як хорватські фахівці вирішують зараз таку проблему? От ви кажете, що так, що вони через такий вже досить значний проміжок часу відчули і побачили ті нариви, які почали тільки зараз дозрівати, так? А скажіть, будь ласка, ось чи можна їхнім досвідом скористатися? Чи можемо ми вже зараз щось зробити, аби потім не було гірше? Це був захід, який організований Міністерством охорони здоров'я, МОЗом. Були на цьому заході всі представники медичних академій, були представники спільноти психотерапевтів. В цілому було десь біля 3000 учасників. Це була дуже потужна програма, і всі ці учасники, вони є в програмах. Викладачі, як я, як практикуючий психотерапевт, це реабілітаційні центри, це клінічні установи. І дуже хотілося б, щоб на державному рівні на цю програму б звертало увагу. Тому що якщо ми втратимо час, ми можемо отримати дуже важкі наслідки. Угу. Пане Миколо, ну все ж для тих людей, які зараз нас дивляться, їм важливо було би почути від вас вашу пораду, ваше бачення тієї ситуації, яка вже є зараз. Адже насправді українці зараз переживають складний час. Так, ми вже більше ніж півтора року знаходимося в такому серйозному стані, так, і з 2014 року ми теж все це переживали. Чи є рекомендації, які могли би нам зараз допомогти, практичні? Можливо, вони прості будуть. Але вони дадуть нам можливість в майбутньому краще ж себе почувати і не наражатися на таку величезну небезпеку, яку от зараз отримали хорвати. Ну, якщо це така ситуація, така от локальна, да, треба навчитись дихати. Це один із самих ефективних методик, який може людину привести до балансу. Це дихання. Різні методики. Дуже багато методик, які залучають цю практику. Спокійне дихання. Далі треба пам'ятати, це вже логотерапія. Треба пам'ятати, що найдорожче, найважливіше у житті – це є саме життя. Яка б не була ситуація, яка б не була мрачна, в цій ситуації є сенс. І треба його побачити. Він є. Ми допомагаємо відкрити, побачити цей сенс. Тому для нас це є інструмент, який лікує. Я вам дуже дякую. Будемо спілкуватись, і ви дізнаєтесь більше. Микола Несправа сьогодні був в нашій студії. Дуже дякуємо, що ви прийшли до нас і дали зрозуміти, що от той найважливіший сенс – це наше життя. Воно повинно продовжуватися, що б там не було, за будь-яких умов, за будь-яких обставин. Значить, у тому і є сенс. Дякуємо вам. А ми зустрінемося за декілька хвилин.